Німецька влада зіткнула з полегшенням після тривалої напруги. Росія напередодні таки відкрила вентилі, дала газ. Хоча на відновлення потоку німці вже не очікували, довіри до Путіна немає. Газопостачання Росія перекрила 1 липня, начебто з технічних причин. Я відчув полегшення, що потік газу трохи відновився. У той же час я переконаний, що ми, як країна, не повинні дозволяти Росії себе шантажувати. Тому почуваюсь неоднозначно. Для споживачів, звісно, це позитивна новина, якщо це гарно вплине на ціни на газ. Особливо для бідніших домогосподарств ці новини мають заспокоюючий ефект. На політичному ж рівні це не дуже добрі новини. Двояка ситуація. Для політики відновлення газопостачання – чергова нагода піддатися лобі індустрії, яка не хоче відмовлятися від газу. І знову відкласти плани з переходу на зелені джерела енергії, побоюються європейці. Бо газовий шантаж РФ розпочала ще минулого літа. ЄС ще в березні обіцяли на 2/3 скоротити споживання російського газу до кінця цього року. Проте добровільно країни не спромоглися це зробити. Ще місяці до початку війни Росія навмисно підтримувала постачання газу на якомога нижчому рівні, що спричинило зростання цін на газ. Ми побачили, що «Газпром» не мав найменшого інтересу збалансувати ринок. Як виявилось, накласти газові санкції на Росію може лише Путін. І вже наклав, відрізавши від постачання понад десяток держав через відмову платити в рублях. Чи заробив на цьому через сплеск ціни? Проте триватиме так недовго. Уже зараз країни-члени переорієнтовуються на нові ринки, і газовий шантаж матиме для Росії довготривалі нищівні наслідки. Росія використовує свою силу, надто велику владу, яку ми їй надали, щоб шантажувати Європу та Німеччину. І щодня доводить, що вона не надійний партнер у питанні енергопостачання. Навіть технічні питання політизуються. Наприклад, проблеми з турбінами з Канади. Іноді складається враження, що РФ навіть не хоче їх забирати. Днями Путін заявив, що хто знає, якої якості пройшла турбіна для Північного потоку з Канади. Мовляв, не виключено, що вона у якийсь момент може зупинитися. Щоб доставити її, канадський уряд зробив виняток із санкцій, бо Кремль не хотів інакше відновлювати газопостачання. В Брюсселі відповідні заяви сприйняли як черговий шантаж. Ми просимо країни-члени зменшити на 15% споживання газу. Чому 15%? Бо це еквівалент 45 мільярдам кубометрів газу. І з таким зниженням ми можемо безпечно пережити цю зиму у випадку повної зупинки російського газу. Якщо ми нічого не робитимемо, ми можемо зіткнутися з нестачею газу. А нестача означатиме, що ударить вона не лише по країнах, де це станеться. Серйозні наслідки будуть для всіх, для європейської економіки. Ніхто не зможе цього уникнути. Наслідки будуть для всіх, наголосив єврокомісар. Наразі певні держави не хочуть скорочувати споживання, наприклад, ті, що не користуються російським газом. Угорщина, до слова, ухвалила рішення не ділитись ні з ким. Брюсселі ж пояснюють, щоб уникнути великої кризи в ЄС, країни мусять підстраховувати одна одну, так, як це було у коронавірусні часи. Уже за кілька днів, 26 липня, міністри енергетики країн ЄС мають затвердити детальний план. У ньому йтиметься про зниження температур опалення у громадських приміщеннях взимку і про непріоритетні промисловості, для яких мають підняти ціни на газ або дати винагороду за скорочення споживання. Тим часом санкції проти Росії, новий 7-й пакет, в Брюсселі погодили у той же час, коли відновилась робота першого північного потоку. Захід на додаток до вугілля та нафти відмовився від російського золота. А у санкційних списках, які налічують понад 1000 осіб та сотні організацій, опинились російські актори, мер Москви та перший віце-прем'єр РФ. З Брюсселя Олена Абрамович, Віталій Коваленко для єдиних новин. Подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер».